Четверта чверть у нас розпочинається в матчі за третє місце. Old School, Ветерок. Ветерок. Ще по заявці. Сайдаков. Закидаючи. От є таці і 10 очок. Мінус 10 для команди Ветерок. Лейба. Лейба віддає на Гетча. І сполон. Звісно, що Сайдаков нервує. Сайдаков нервує. Показує Петро Бежан, що не можна такі емоції мирно виявляти. Натихнули мені здається на технічний. Якщо це повториться, ну і Галич на лінії для штрафника. Закидає. Плюс 11 для Ускула. Можливо не спіймати розстрілку. Перевага більш-менш комфортна, плюс 12 знову, але Ветерок – команда настрою, і коли вони ловлять кураж, вони можуть піднести сюрприз. Павло Сайдаков. І трошки падіння намагався дістати м'яч, як команда Ветерок. Не зміг, і ось один вонос, один вонос показує, що він там задумав. Галич розвертається і закидає. Розігруючий і завершувач багатьох атак команди Ветерок. Середньо відстані. Ух ти! Макс Степанов дуже молодцем. Він до останнього боровся. Сергій Польський. Зверховий гравець олдскула. Спокійно зібрався. Спокійно закинув ще два очки. А ось це вже, ну, скажімо так, якщо ще коли трималося на 10 очок, це було більш-менш для команди Ветерок. Три очки, вже до Сайдакова. Багато він сьогодні набере очок своєї команди. Принаймні найчастіше, здається, все-таки він закидає статистики поруч. Ще один суперефектний кідок від Сергія Польського. Третій, чверті, здається, так він. Ні, другий чверті він теж закинув дуже. Кінець другий чверті дуже цікавий. Закинув цікавий м'яч, цікаві очки. 77-66. Середня відстань. Не вилітає. Вигає м'яч для команди «Олдскул». Перекоплення, і тут має реагувати. Ай-яй-яй, Артур Чермак, на жаль. На жаль, ну не знаю, можливо задумав Артур, ну там десь, знаю. Три очки тут же покарали «Олдскулівці» команди «Ветерок». Артур Чермак мав би заробити два очки. Добивають Олдскула, це дуже шкода. Там якраз була можливість ще зачепитися. Очевидно, що Артур Чермак задумав, можливо, там ефектно зверху кинути. Ну, Макс Степанов повз. Що там тайм-аут? Тайм-аут Ветерок. Треба всім підтягуватися. Підтягуватися до місця. До лави для запасних. І там проводити свої міні наради. Уточнюють, якого скільки стоїть тайм-аутів вживають. Мені доведе вас
розказує, що вони на центральній арбітр фіксують кількість там тайм-аутів, хтось тільки взяв, тому це парафія суддівського столику. Макс Степанов там поспішав. От було ясно, що полдат ну, нічого за тебе час. Нікіта Комовоцький трішки далеко, це волі далеко було до щита. 62-69. 13 для ОСУ за 6-40 секунд до завершення поєдинку. Польський. Закинув Нікіта Комовоцький. Задумно було цікаво, Макс плавно відкривався. Там даному плані всі команди сюрпризи. Єрбіс. Ставлайк 2. Вернувся, що там? Комовоцький порушив, показує Петро Бежан. Бажан не згідно з цим рішенням, Нікіта Комовоцький не погоджується з тим, що штрафні позначив Петро Бежан. Вирішає Володимир Вануць. Якщо не було штрафних, то хай Володимир видасть цей був. Більше так. Да, так воно і є, значить не було штрафних. І Вануць на Лайбу. Лайбом буде тривочки? Ні. Це дуже нагарно. Це має бути технарно. Це не можна таке дозволяти собі. Вадиму треба заспокоїтися, Ігор це дуже негарно зробив. Це дуже негарно. Я думаю, що це технар має дуже негарно. Чи добре, що Вадим Іванець стримався, це дуже добре. Ну, правильно, там Макс Степанов заспокоює свого партнера. Навіщо це? Степанов там, він, до речі, спочатку правильно заспокоював партнера, але не винувся, бо за це апарату не влучає, де не винувся. Бачу, що так ситуація загострилася. 15 очок плюс для Олскула, закинув один, 75-69, це плюс 16 і майже залишається Олскула. Тут так, то треба заспокоїти ситуацію. Майданський не влучає. Майданський цей таков, дуже гарно і не влучає. Польський, молодець. Артур Чермак молодцом. Гериша там прокотив, відіграв і за попередній епізод, коли не реалізував і сам до щита. Іванець, якому дісталося в попередньому епізоді, дуже незрозуміло, наприклад, віддав номер команди «Вітерок». Незрозуміло чому. Комовоцький? Ні. Це не що трішки видно було. Це такого спробується такого вони. Тут їм треба було ж, напевно, пробувати тривочкові. Це так авантюрно. Майданський не вернувся. Один і вернувся на Лейбу. Лейбу може пробувати тривочкові. Може і ні, не влучає. Це такого. Це такого. Класно зробити Павла Сайдакова. Не знаю, мені здається, що очок 3-30 або більше набрав ці ігри. Більше половини, напевно, набрав очок
нашої команди, можливо, це порахуємо потім. Гевич заробляє. Ще два очки, 89-73. Ситуація для олдскула, я думаю, що спокійна, Томацький буде триочковий пробувати. Не влучає. І дуже гарно було, але не зміг. Перший блок, п'ятий номер. Команди «Ветерок». Вишки, Майданський, не влучає. Гевич вийшов на майданчики, заміна. 18 нам з'явився в складі олдскула. Сейдаков. Не влучає. Томоцький. Буде пробувати Артур Чермак. Влучає Артур Чермак. Три очки. І трішечки. Це, ну, думаю, що навряд чи реально можна відігратися. Опольський не влучає, додає Лайба. Сашко Лайба додає. Артур Чермак просив, там фіксує порушення. Петро Бежан, 18 номер порушував. За 3.30 до завершення. Сайдаков, самого його пустили, Сайдаков зберігає, ще пробував. Такі Макс Степанов додав в цьому епізоді. Знову мінус 13 для Ветерков. Іванус коло пошану зробив. Майданський на Опольського, Вольський. Що зараз? Перемудрив. Не влучає. Що там? За ворот, за щитом. Біля воріт дальній, між головним пробиском гол. Розминається команда «Сюрприз» від змагання. Команда «Інді Старлайф». Так, сюрприз, переграла олдскул. Артур Чермак не зміг. Класно. Лейба, що там? Пол ротації. Петро Бежан. Свого ж експедитичного покарав у цьому епізоді. Мало незалежно залишається і інтриги за великим рахунком немає, тому що це, в принципі, практично нереально відіграти за цей час. Два очки відіграли Макс Степанов. Івануць з м'ячем. Звісно, що олдскулу треба потримати середні відстані. Не влучає. Для чого не зрозуміло. Немає ще п'яти команд. Сайдаков буде пробувати триочкові. Пробує триочкові. Не влучає Сайдаков. Це був теоретично шанс зачепитися. Тобто мінус 8 стало би, якби закинув Сайдаков. Ну і там теоретично ще одне перехопити і десь вже наблизиться. Степанов влучає за очки. Екстремальна ситуація, він влучає. Артур. Не влучає. Теоретично. Лейби. Фіксується арбітр, і що зараз? Тайм-аут беруть
беруть з вулиці. У них вже ситуація трішки напружується. Чи немає там таких командних, чи не будуть кидати їх штрафні зараз. Ось сюрприз цих змагань. Команда Ірбіс справа 2, які у півфіналі сюрпризно обіграли команду Old School, Опольську і компанію. Третє місце. 91-82 поле Слово. 9 очок мають вони переваги і 58 очок. Ну, в принципі, це спокійно, напевно, але хіба триочковий лише. Артур Чермак пробує, не влучає. Два очки ще відіграють. Зараз не буду сховити, по ідеї, одразу. Одразу будуть ховити. Сергій Польський. Тут в нього мало доходити, тому що час буває. Ні, значить вирішили не діяти так. Якби вітерок збирався. Буває тактика, коли одразу фолять, для того, щоб час зберегти. Іванусі грубо грають, цього разу побувався Жуков. Іванусі на лінії для штрафних, 91-84 рахунок, 27-60 до завершення. Думаю, що спокійно доб'ють до перемоги на 3-й місці олдскулівці. Вадим Іванус ще один штрафний кидок. Перевага 8 очок стає, 92-24. Тому очки. Тут треба кидати триочковий, а напевно треба кидати триочковий. Артур. Не вдається. Пробує триочковий, не залітає. Іванус. І вже на останніх секундах Лейба. Назад Іванус. Триочковий не влучає, але 92-84 з таким рахунком Old School виграє у матчі за третє місце у команди «Вітерок» і стає бронзовим базером відкритого чемпіонату Чернівців баскетболу 2017 року. Тут, напевно, треба висовувати стосунки далі. Там грубо Володимир правильно там технічний отримав. Ось він рахунок на табло. 92-84. Бронзовий призер. Команда Old School. І далі у нас фінал.